Кассовые работники обязаны принимать купюры без ограничений. Они обязаны принимать и как для обмена, а также для всех видов платежей. При совершении операции работниками обязательно проверяется купюра на их подлинность. Но есть еще, кроме того, сомнительные купюры. Сомнительные купюры сдаются у нас на исследование в отделении Национального банка. При этом идентифицируют клиента. Сомнительное локальное загрязнение, бывает разорванная купюра больше 50%, дизайн испорчен. В случае выявления фальшивой купюры банк изымает эту купюру и отправляет национальной полиции. Согласно инструкции 174 Национального банка. Отже, за якими ознаками можна відрізнити фальшиві гривні? Більшість несправжніх купюр мають низьку якість, бо їх виготовляють із використанням копіювальної або комп'ютерної техніки. Аби виявити підробку, слід роздивитися банкноту на світлі. Водяний знак на справжніх грошах чітко проглядається та має бути аналогічним з надрукованим портретом. На підроблених грошах ця мікропечатка зазвичай відсутня. Варто звернути увагу на захисну стрічку поперек купюри з мікротекстом. Дуже важко справжню стрічку вшити в тканину банкноти. На справжніх гривнях рельєфне зображення відчутне на дотик. На неякісних підробках можуть бути помилки в тексті. Іноді видно клей. Якщо сумніваєтеся, то зігніть купюру вдвоє, а потім різко вирівняйте її і ніби трохи розтягніть. Але не перестарайтеся. Справжня банкнота не порветься, бо вона еластична. Ще один спосіб – намочіть палець і проведіть по банкноті. Якщо фарба зійде – це фальшивка. Справжні гроші не линяють.